Ленинском бульваре празднуют Хануку. Да, дядя Саша. Давайте посмотрим, что происходит. Thank you.
дуже сподіваємося, що скоро буде мир, і у нас тут мирні часи, дуже велике таке свято. Смаковики, пончики, таке весілля. Зараз так. О, маленьке світло розганяє велику тьму. Можна сказати, що в них є одна родичка в Україні, а всі мої родичі вони в Ізраїлі. Звісно, спочатку вони дуже кликали вас війна, приїжджайте. А тепер ні вони нас, ні ми не можемо подумати. Як саме? Дякую. Дякую. Дай Боже, перемога все змінить. Доброго дня. Доброго дня. Якщо не помиляюсь, ви дядя Саша? Так, так. Так. Ми з вами знайомі багато років. Здоров'я вам. Олександр. Батькові Костянтинович. Прізвище таке. Мнацакан. Перша літера М, друга М. Мнацакан. Відомий у місті як дядя Саша. Це моя особиста ініціатива. Справа в тому, що це моя основний фах, це моя робота справжня, і я особливо не готуюсь. Не тільки можу квіточки ось тут нацепити. Ось і все. А так він у мене завжди... Та попит є завжди. Завжди оздоблений для дітей. Тому що це спеціалізація катати дітей по паркам, по скверам. Так, Олександр дуже відомий в Одесі. Минулого року. Так, так, так. Я намагався катати, проте патруль мені не допустив катати. Та й дітей було дуже мало. Набагато більше. Набагато більше, тому що прийшли зі школи-інтернату діти. Я їх катав, там десь половина дітей було зі школи-інтернату. І багато, да і погода краще. Дякуємо. Успіху вам. Успіху. Ми вас знаємо. Наші діточки з вами завжди. Здоров'я, здоров'я, здоров'я. Колись я можу казати, що матусі, що катають своїх дітей, так. Коли вони були маленькими, вони самі каталися. Так, ви мені казали.